Миколаєві на базі Миколаївського вищого професійного училища суднобудування відбувся другий обласний етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед учнів професійно-технічних навчальних закладів з професії електрогазозварювальник. В змаганнях взяли участь найкращі учні області. До обласного етапу потрапили 5 студентів професійно-технічних училищ та ліцеїв Миколаївщини. Кожен з них на даний час має третій кваліфікаційний розряд. Це стимулює інтерес учнів до обраної професії. Є можливість перевірити, чому вони навчилися за цей період. В наш вік комп'ютеризації професія сварщик, робоча професія сварщик, одна із самих востребованих, і дуже багато не тільки наших випускників, випускників інших ліцеїв і училищ працюють за границею, і повірте, вони підтверджують свій рівень. Теоретична частина містила 60 тестових питань. Після першого етапу в лідери вибився учасник з Первомайського професійного промислового ліцею Ростислав Гриценко. Я би не розгранічав між теоретическими знаниями и практическими умениями, потому что если человек не обладает определенными теоретическими навыками, ему будет практически невозможно отработать практическую часть. Практична частина тривала 2 години. Учасники одяглись у спеціальні захисні костюми та прослухали інструктаж з охорони праці і техніки безпеки на робочому місці. Тільки після цього хлопці розпочали практичну частину. Члени журі, а це представники відомих підприємств Миколаївщини, майбутні роботодавці, перевіряли якість та професіоналізм зразків кожного учасника. Зараз країна, да і в принципі, везде требуються спеціалісти. Да? Вот этот конкурс показывает уровень подготовки ребята с опытом, и после этого конкурса они получат еще опыт определенный. То есть это дело надо пережить и перенервничать. За результатами змагань переможцем обласного етапу конкурсу став Євген Мавродієв, студент Миколаївського професійного суднобудівного ліцею імені Гречишникова. Він представлятиме нашу область на всеукраїнському конкурсі електрозварників, що відбудеться у травні цього року у місті Житомирі. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.